Я радо вітаю 11-класників на моєму YouTube-каналі. Цим відео я починаю крайній для вас курс шкільних читань, у якому мова піде про таке близьке і таке далеке 20 століття. 100 років. Багато це чи мало? Як для однієї людини, напевне, багато. А для країни? Дві світові війни з мільйонами людських жертв. Революція, колективізація, голодомори, сталінські репресії, кілька іммігрантських хвиль, розпад імперії та появи нових держав. А ще здійснення мрій і найсміливіших передбачень фантастів, запуск супутників і контроль над ядерною енергією, мандрівка на місяць, винайдення автомобілів, літаків, телебачення, телефонів, інтернету, перемога над багатьма хворобами та багато-багато іншого. Здобуття Україною незалежності. І для держави 20 століття стало цілою епохою. Епохою грандіозних технологічних досягнень і жахливих суспільних катастроф. Безумовно, суспільні ідеали змінилися, а мистецькі форми оновилися. Людина зрозуміла, що повністю пізнати світ просто нереально. Тому й виник новий тип художньої свідомості. Творці 20-го століття відмовилися від ролі просвітників, що було властиво їх попередникам. Письменники не бажали фіксувати події. Вони не прагнули до моралізаторства, а намагалися дослідити загадкову душу людини, зануритись у її свідомість та підсвідомість. Хоча література, як і будь-яке мистецтво, завжди розвивається за своїми внутрішніми законами краси, зовнішні суспільні чинники на неї також впливають. Адже саме вони формують свідомість митця. То в яких же історичних умовах розвивалось українське мистецтво, і, зокрема, література в 20 столітті? Як і більшість європейських народів, на початку 20 століття українці були втягнуті у вир Першої світової війни. Бойові дії суттєво послабили Російську імперію, відкривши перед народами, чиї землі входили до її складу, шлях до національної свободи. Шевченкова мрія про оновлену ідеальну землю для багатьох українців набрала цілком досяжних образів. Здавалося, століття національного гноблення залишилися позаду. Українці піднялися на боротьбу, і 1918 року постала нова держава – Українська Народна Республіка. Усі заборонні приписи Російської імперії, що гальмували культурний і національний розвиток, були скасовані. Але ненадовго. Юна українська держава виявилась неспроможною протистояти зовнішній збройній агресії. А національні еліти? Їм не вистачило зрілості та готовності до єдності заради загальної перемоги. Нерівна і виснажлива боротьба на кількох фронтах передбачувано завершилася поразкою. Більшість територій Української Народної Республіки відійшла до Росії, а Польща, Румунія та Чехословаччина окупували західні землі. Зовнішня воєнна експансія призвела до того, що взамін українського правління прийшла тоталітарна влада комуністів, повністю підпорядкована Москві. Щоправда, нове керівництво не стало одразу повністю нищити українську державу, а оголосило появу Української Радянської Соціалістичної Республіки – УРСР. Можна сказати,
що саме тоді українці розпочали нову ходу тернистим шляхом до своєї свободи і незалежності. І лише наприкінці століття, 24 серпня 1991 року, було прийнято акт проголошення незалежності України. На жаль, 24 лютого 2022 року виявилося, що Україні ще потрібно поборотися за свою державність і свободу через російські імперські зазіхання. У часи доленосних для України подій багато письменників брали участь у національно-визвольній боротьбі і, взявши зброю до рук, відстоювали її незалежність. Однак поразка Української Народної Республіки спровокувала масовий виїзд української інтелігенції за кордон. Митці рятувались від переслідувань радянської влади і вимушено виїжджали за кордон. Так назавжди чи на певний час залишили рідні землі Олександр Олесь, Микола Вороний, Олег Ольжич, Олена Теліга, Володимир Винниченко та багато інших талановитих письменників. Друга хвиля еміграції припадає на роки після Другої світової війни. Тоді з радянської країни виїхали Тодося Смачка, Улас Самчук, Іван Багряний та інші майстри слова. Так, через несприятливі політичні обставини митці однієї нації розділились на еміграційне та радянське письменство. І ті, хто залишився, мали робити вибір. Сповідати свободу самовираження, наражаючись на ризик переслідувань, чи оспівувати соціалістичну дійсність. Домінантними в 20 столітті були одразу три стильові напрями – модернізм наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, соцреалізм 1930-1980-ті роки та постмодернізм 1980-ті, початок 21-го століття. У центрі кожного з напрямів була людина. Але якщо модернізм боровся за її індивідуальність, то соцреалізм навпаки руйнував будь-яку особистість. У свою чергу постмодерністи взагалі зневірились у людині. Модернізм 20-х років 20-го століття не був монолітним. Він проявлявся в багатьох індивідуальних стилях, що можна згрупувати в течії. Неоромантизм, символізм, імпресіонізм, експресіонізм та інше. Загалом же українську літературу 20-х років 20-го століття називають «червоним ренесансом», який ввійшов в історію під назвою «Розстріляне відродження». Нова радянська влада не була популярна в Україні в 20-х роках 20-го століття. Аби завоювати довіру інтелігенції та селянства, вона показово підтримала процес українізації, запровадивши тимчасові заходи щодо впровадження української мови в різні сфери суспільного життя. Саме за цих умов вповні розкрився талант Миколи Хвильового, Володимира Сосюри, Остапа Вишні, Миколи Зерова, Михайла Драйхмари, Леся Курбаса, Валер'яна Підмогильного та багатьох інших. Але вже на початку 30-х років 20-го століття вільний розвиток мистецтва в Україні було припинено. Свобода творчості пішла в небуття. Натомість розпочалася багаторічна доба сталінізму, за якою в суспільстві панівною була породжена масовим терором атмосфера страху. У цей період було знищено більшість українських письменників та інтелігенцію, що намагалася розбудувати українську культуру. Року 1959-го Юрій Лавріненко в Парижі видав антологію «Розстріляне відродження».
І з того часу літературне покоління 20-х років минулого століття дістало назву «Розстріляне відродження». Бо цілу генерацію талановитих українських майстрів слова було винищено радянською владою. Характерною рисою літературного процесу 20-х років 20-го століття є утворення літературних угруповань, завдяки яким митці слова реалізовували власні прагнення до творчої свободи. У 1918 році виникла мистецька група «Біла студія», до якої ввійшли поети Михайло Семенко та Павло Тичина, режисер Лесь Курбас та художник Анатолій Петрицький. Митців різних напрямів об'єднало в 1919 році угруповання «Музагет», з якого вже наступного року виникла імпресіоністсько-футуристична група «Грону». Для гронівців основним інструментом духовного спілкування між людьми було мистецтво. Асоціацію панфутуристів «Аспанфут» у 1921 році заснував Михайло Семенко. Представники цієї організації пророкували швидке відмирання традиційного мистецтва і пропагували поєднання скульптури, поезії, живопису, кіно й архітектури. Появу так званого метамистецтва. Найбільш численними були спілка селянських письменників «Плуг» 1922-1932 роки та спілка пролетарських письменників «Гард» 1923-1925 роки. Учасники «Плугу» виступали за масовість та простоту літератури, дотримувалися традицій реалізму та зображували селянське життя в дусі партійних вимог. У свою чергу гартівці українською мовою пропагували поширення комуністичної ідеології. Коли 1925 року спілка «Гард» припинила існування, її учасники створили вільну академію пролетарської літератури «Вапліте», що діяла в 1926-1928 роках у Харкові. Лідером став Микола Хвильовий, а серед його однодумців були Микола Бажан, Майк Йогансен, Микола Куліш та інші. Члени «Вапліте», орієнтуючись на найкращі західноєвропейські зразки, відстоювали вільний розвиток творчості. Дбаючи про престиж української літератури, вони дбали передовсім про професійну майстерність, про талант і про новаторство. Схожі літературні принципи в Києві відстоювали Валеріан Підмогильний, Євген Плужник, Борис Антоненко-Давидович, Іван Багряний. Вони були представниками майстерні революційного слова «Марс», що виникла в 1926 році, та група неокласиків, до якої входили Микола Зеров, Юрій Клен, Михайло Драйхмара, Максим Рильський та інші. Організація «Нова генерація» під керівництвом Михайла Семенка та «Авангард», очолюваний Валер'яном Поліщуком, представляли в 1926-1930 роках авангардну літературу. Вони ставили собі за мету створення ідеологічно витриманої літератури задля залучення широких кіл робітничих мас. Відзначимо, що на противагу розмаїттю літературних угруповань офіційна влада мала й свої організації. Серед них – Всеукраїнська спілка пролетарських письменників ВУСПП та «Молодняк», до яких входили Дмитро Загул, Іван Кулик, Леонід Смілянський та інші. Зрештою, в 1932 році комуністична влада урядовою постановою про перебудову літературно-мистецьких організацій заборонила всі без винятку літературні групи і організації. Замість них у 1934 році було створено Спілку радянських письменників України, що існує й нині, як Національна спілка письменників України – НСПУ.
За її статутом, у мистецтві мав право на існування лише один творчий напрям – соціальний реалізм. Митці мали з оптимізмом зображувати побудову соціалістичного суспільства. У такий спосіб радянська влада намагалася перетворити письменників на пропагандистів комуністичних ідей. А згодом почалися репресії. Зокрема, 1937 року на честь 20-ліття Жовтя в урочищі Сандармох було розстріляно 1111 в'язнів Соловків, серед яких було 130 українських письменників. І серед них Валер'ян Підмогильний, Микола Зеро, Лесь Курбас та інші. Загалом же, протягом 20-30-х років ХХ століття жертвами репресій стали 500 українських митців. Ось таким було воно 20-те століття в історії нашої країни, українському мистецтві загалом і в літературі зокрема. На цьому будемо прощатися. Хочете перевірити, чи якісно ви засвоїли почуте? Перейдіть за посиланням під відео та пройдіть тестування. А я дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, до нових зустрічей!